начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Запорізькій області, полковник Служби цивільного захисту Водоп'янов Євген Олександрович. Шановні громадяни, напередодні свята рятувальники вітають вас та закликають бути вкрай обережними при використанні відкритого вогню та не забувати про правила поведінки у місцях з масовим перебуванням людей. Під час освячення Пасхи необхідно подбати про те, щоб запалена свічка не торкалась поліетилену або кошика та вогонь не потратив на власні або чужі речі, які можуть миттєво спалахнути. Не залишайте без нагляду церковні атрибути, лампадки та запалені свічки. Відвідуючи культові заклади, проявляйте пильність та обережність, аби уникнути пожежі та травмування людей. Також будьте обережними під час відвідування лісів, відпочинку на берегах річки Дніпро та національного заповідника острова Хортиця. Незагашений недопалок, багаття, залишене без нагляду відпочивальників, може спричинити велику біду. Пам'ятайте, що не можна випалювати траву та інші рослинні рештки та розпалювати багаття у лісі. Категорично заборонено звалювати та спалювати сміття у лісових насадженнях. Крім того, забороняється палити, кидати у лісі на відкритих територіях на узбіччях автодоріг непогашені сірники та недопалки.